День знань у Баворові Великогаївської громади цього року розпочали не зі шкільної лінійки, а з відкриття пам'ятної дошки Герою України полковнику Роману Гаху, який загинув, захищаючи Україну 6 березня 2022 року. Його мама каже, пам'ятає той день, коли вперше привела сина до цієї школи. Згадую, як мій Ромчик йшов в перший клас. Настільки був спокійний хлопчинка, такий стидливий був, домашній. Вели 11-класники дітей, а мій Роман мене зловився за руку і так тримався, і я його вела на перший дзвоник. Ольга Гах каже, найбільше син любив уроки історії. Його вчителем був теперішній директор школи Микола Костик. Він показує клас історії, де навчався Роман. Там тепер буде меморіальний куток з речами захисника. Микола Костик каже, після того, як Роман закінчив школу, приятелювали, пам'ятає, як його колишній учень вирішив вступити до прикордонної академії. Я був на полігоні, коли він здавав фізо, так зване. Я знаю, наскільки він 4 роки готувався до вступу в прикордонну академію. Наскільки він був відповідальний, наскільки дисциплінований, школярем, як офіцер. З 2014 року Роман Гах брав участь у бойових діях на сході України. В лютому 2022-го воював на Луганщині, розповів підлеглий Роман Гаха Олександр Черненко. Загинув 6 березня, виконуючи бойове завдання в районі Кремінної. Пан полковник зробив дійсно подвиг. І дійсно під час бою вміло скерував підрозділом, показав всі свої найкращі офіцерські якості, показав свою людяність, показав свою сміливість. Дружина Романа Ірина також служить у Державно-прикордонній службі України. Сьогодні відкрила пам'ятну дошку на школі, де навчався її чоловік. Пам'ятаємо, якою ціною дістається, виборюється воля нашої України. Пам'ятаємо та шануємо всіх наших героїв. Герої не вмирають. Слава Україні! Також хочу школі для подальшого формування музею, директор школи, передати від нас сім'єю невеличкий подарунок. Це прапор нашої Державної прикордонної служби України, де Роман проходив службу. І його підпис, щоб зізнали, що тут навчався дійсно такий учень. Від сьогодні школа в Баворові носить ім'я свого випускника Романа Гаха. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.